Шкідливі бактерії. У багатьох людей слово бактерія часто пов'язується у першу чергу з хворобами. Проте кількість хвороботворних для людини видів порівняно з загальною кількістю відомих видів бактерій зовсім незначна. Наразі вченими описано близько 30 тисяч видів бактерій, серед них. Лише менш ста видів є визнаними збудниками небезпечних хвороб людини. Такі бактерії потрапляють в організм, оселяються, розмножуються у великій кількості і при цьому виділяють отруйні для організму людини речовини, токсини. Як наслідок виникає захворювання. За ступенем небезпечності для людини виділяють чотири групи бактерій особливо небезпечні, небезпечні і умовно небезпечні та безпечні. До особливо небезпечних належать бактерії, які спричиняють чуму, висипний тиф, холеру, сибірську виразку, орнітоз. Ці бактерії здатні швидко вражати значну кількість людей, викликати епідемії вміють долати захисні системи організму. А їх токсини є більш отруйними, ніж в інших бактерій, і тому небезпечнішими. Цікаво знати, за історію людства найбільше людей загинуло не у війнах. За перше місце у рейтингу найстрашніших вбивць змагання йде між особливо небезпечними бактеріями, голодом та хвороботворними вірусами. На рахунку одного лише збудника чуми, бактерії, чумної палички до 300 мільйонів загиблих, збудника холели. Холери холерного вибріона понад 40 мільйонів, збудника висипного тифу понад 22 мільйони. Для порівняння за різними оцінками у 15 тисяч війн, які людство пережило протягом всієї історії, загинуло від 80 до 100 мільйонів людей. Деякі бактерії виділяють небезпечні токсини не в тілі людини, а в продуктах харчування при порушенні правил їх зберігання. Серед них найнебезпечнішою є бактерія, що спричиняє хворобу бутолізм. За відсутності кисню, ця бактерія здатна розвиватися у консервах, найчастіше м'ясних, грибних та рибних, виділяючи за межі клітин одну з найсильніших відомих людині отрут ботулотоксин. Для дорослої людини смертельна доза цього токсину становить менше, ніж 1%. 0,1 мг. Тому треба бути особливо уважними при споживанні консервів. Необхідно пам'ятати, що консерви з банок із роздутими кришками не можна вживати в їжу. Небезпечних для людини бактерій у кілька десятків разів більше, ніж особливо небезпечних. Небезпечні бактерії періодично потрапляють в організм людини, проте, якщо їх кількість невелика, а людина здорова, то хвороба не розвивається. Але якщо до організму потрапляє велика кількість клітин, небезпечних бактерій, яким організм не може протидіяти, захворювання розвивається. За певних умов небезпечні бактерії здатні викликати. Епідемії з високим рівнем смертності. До найбільш відомих небезпечних бактерій належать, зокрема, збудники туберкульозу, туберкульозна тубер... паличка, дифтерії, дифтерійна паличка, виразки шлунка та 12-палої кишки гелікобактер, червоного тифу та сольманельозу. Сольманели. Прокази, мікобактерія. прокази. Умовно небезпечні бактерії складають численну групу. Більшість з цих бактерій є звичайними мешканцями тіла людини і шкідливого впливу на організм не спричиняють. Навпаки, деякі умовно небезпечні бактерії допомагають людині перетравлювати їжу та здатні пригнічувати розвиток небезпечних мікроорганізмів. Більшість умовно небезпечних бактерій живе не лише в тілі хазяїна, але й у зовнішньому середовищі. До них належить кишкова паличка. Проте масове розмноження лише одного виду таких бактерій може викликати різноманітні запалення, розлад шлунка, головний біль, слабкість та інше. умовно, Небезпечні бактерії перетворюються на збудників хвороб внаслідок, раптового надходження в організм великої кількості таких бактерій із зовнішнього середовища, причиною є порушення правил особистої гігієни, споживання зіпсованих продуктів брудної води, послаблення організму, причиною є незбалансоване харчування, нестача вітамінів, чистого повітря, відсутність фізичних навантажень. Малорухливий спосіб життя, недосипання нервове перенавантаження, тимчасового зменшення кількості тих мікроорганізмів, що пригничують розвиток умовно небезпечних бактерій. Кількість мікроорганізмів, що стримують розвиток умовно небезпечних бактерій, найчастіше різко зменшується тоді, коли людина під час лікування приймає антибіотики. Економічно шкідливими є бактерії, які псують харчові продукти, спричиняють гниття виробів з деревини та тканини, викликають біологічне руйнування промислових матеріалів та виробів, а також є збудниками хвороб, сільськогосподарських Рослин та тварин. Висновки людина живе в оточенні бактерій, як шкідливих, так і корисних. Дотримання правил гігієни дає змогу значно знизити ризик бактеріальних інфекцій, дотримання здорового способу життя, правил харчування допомагає організму тримати під контролем умовно небезпечні бактерії та частково протидіяти збудникам небезпечних бактеріальних хвороб. З захистом від особливо небезпечних бактеріальних захворювань є лише особиста гігієна та профілактика захворювань зі збудниками цих хвороб. А також більшістю небезпечних бактеріальних захворювань організм самостійно впоратися не може необхідна допомога лікаря. Деякі правила профілактики. Особливо небезпечних бактеріальних захворювань. Не намагайтеся брати до рук диких тварин, в першу чергу мишей, щурів, ховраків, бабаків, особливо, якщо вони дозволяють себе впіймати. Млява тварина, напевно, хвора і може бути переносником різноманітних інфекційних захворювань, включаючи чому. Уникайте контакту з міськими дикими птахами в першу чергу з голубами, особливо млявими та слабкими. Птахи є переносниками орнітозу. Слідкуйте за одягом та волоссям, блохи є переносниками чуми, а воші висипного тифу. Не пийте сиру воду з відкритих водойм, не купайтесь в озерах та ставках. Вода, яких не прозора або має навіть легкий неприємний запах. Брудна вода є одним з основних шляхів розповсюдження холерного вібріона. Перш ніж відкрити консерви, переконайтеся, що термін їх придатності не збіг і банка не здута, це допоможе знизити ризик захворювання на бутолізм.